Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Всечесні отці, дорогі студенти, дорогі брати і сестри, ми з вами дійшли до часу церковного року, коли маємо можливість на дуже коротко, на хвилю зупинитись і подумати над життям, яким ми живемо. Світ, у якому живе кожен із нас, є дуже швидкий. Життя летить, біжить, і ми часом не встигаємо за його плином. Якщо ми подивимося на своє життя, кожен із нас, то побачимо, що насправді ми дуже багато не встигаємо того, що мали б встигати в житті. Ми оцінюємо в своєму житті дріб'язкові, дрібні речі. Ми зациклюємося на деталях, але не бачимо головного, що є найголовніше в нашому житті. Круговерть життя, праця, робота, труди наші, клопоти закручують нас. А найголовніше лишається осторонь. Ми не маємо часу спілкуватися один з одним. Ми не маємо часу бачити один в одному образ і подобу Божу. Ми не маємо часу впізнавати один в одному Бога. Батьки не мають часу на дітей, діти не мають часу на батьків, чоловік не має часу на дружину, дружина на чоловіка. І так минає життя. Останнє дослідження міжнародної організації говорить про те, що діти спілкуються із батьками, чи точніше батьки виділяють для спілкування із своїми дітьми в середньому в світі 16 хвилин на добу. Це середній цикл. 16 хвилин. А отже, хтось, якась сім'я, якісь батьки виділяють годину в день, а якісь батьки жодної хвилини. До чого це приводить? Це приводить до того, що в сім'ях, в суспільстві стаються великі трагедії. Навіть зараз, теперішній наш час, ми бачимо розгул в соціальних мережах, в інтернет-просторі. І це відбивається у житті нашому реальному різних трагічних ігор, які називають «синій кит» і по-іншому. Де діти підключаються до якихось інтернет-ігор і в результаті, виконуючи якісь завдання, гинуть, покінчують життя самогубством. Але і без цих інтернет-ігор є дуже багато в світі трагічних доль. Коли через оцей брак спілкування батьків і дітей стаються великі трагедії. Те саме стосується, коли діти забувають своїх батьків. Коли старі батьки чекають день, другий, тиждень, місяць, щоб син або дочка не те, щоб приїхали до батьків, відвідали, обійняли, але, бодай, сказали тепле слово, бодай, згадали, бодай, в телефон. Так світ закручує нас, що ми втрачаємо людей, які є навколо нас, і найгірше втрачаємо самі себе. Ми вступили в час посту. Час, коли ми повинні задумуватись над от такими моментами нашого життя. Що є найважливіше і що є неважливе в нашому житті. Але навіть час посту, який ми хочемо проводити,
Ми так само проводимо не так, як вчить цього церква. Нам важко проявляти любов, милосердя, нести подвиг любові. Бо шлях посту – це є шлях любові, це є подвиг любові до ближнього. Нам легше скласти собі постове меню, щось їсти, чогось не їсти. Нам легше обмежити себе в перегляді телебачення, телепередач, серіалів, новин, нічого іншого. Це є легко. Це те, що ми можемо зробити для нашого тіла. Але повинні звертати увагу більше на те, що ми можемо зробити для нашої душі. Якщо перефразувати, переосмислити слова святителя Василія Великого, то можна так сказати, що Господь не спитає тебе, скільки ти з'їв м'яса в піст, але Господь спитає тебе, скільки ти поділився своїм ближнім, який був голодним. Господь не спитає тебе, скільки ти стримав свій язик, щоб не сказати поганого, але спитає тебе, скільки ти тим язиком, словом, допоміг, підтримав свого ближнього, батьків, дітей. Піст для тіла є корисним. Але за словом преподобного Варсонофія Оптинського, якщо ми постимося тілесно, ми подібні до обробленої ниви, поля, виораного поля. Воно є виороне, гарне, чисте, готове для того, щоб його обробляти далі. Але на цьому наша праця, наш труд закінчується. Тільки коли ми в це поле вкладемо насіння, воно проросте і будемо це сходи цього насіння обробляти, тоді ми отримаємо плід. Отак само і наша душа. Якщо ми тільки тілесно постимось, то подібні до цього виораного поля, в яке ніщо не посаджено. Але в це поле ми маємо засадити любов, милосердя, терпеливість. Найголовніша любов, як каже апостол Павло. Усі християнські чесноти. Ми розпочали сьогодні Великий піст. Ми вступили на це поприще, на цей шлях, який пророк називає спасительним шляхом. Пророк Єремія, він каже, що цей шлях є спасительний, на якому спасаються навіть не дуже досвідчені, якщо намагаються його виконувати. Тому нехай цей піст, всечесні отці, дорогі брати і сестри, буде для нас корисним, щоб ми заглянули в своє серце і там знайшли образ і подобу Божу. Щоб ми подивилися один на одного і один в одному знайшли образ і подобу Божу. Ми недаремно ще перед постом на 40-му тижні і весь піст читаємо молитву Єфрема Сирі, у якому просимо Бога звільнити нас від лінивства, від безнадії, але в серця наші заселити чесноти християнські, чистоту, любов і терпеливість. Нехай цей піст для усіх нас стане початком нашого внутрішнього очищення і нашого спасіння, щоб ми достойно дійшли до цілі цього посту – світлого Христового Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!